Сьогодні у програмі «Факт». Чи готові комунальні підприємства до опалювального сезону? І чому це питання перейшло у політичну площину? Школа здоров'я. Як не захворіти на ОРВІ? Тиждень євромобільності завершився. Хто переміг? Бібліопрофі. Де працюють кращі бібліотекарі? У Чернігові тривають обласні змагання з дзюдо серед кадетів. Комунальні підприємства Чернігова до початку опалювального сезону готові. Про це в один голос заявили їх керівники на ранковій нараді у міського голови. Техніка готова, резина закуплена, все по ГСМ теж проблем нет, все є. То есть к зиме по поводу техники все готово. По поводу пескосолевой на сегодня у меня 9300 тысяч пескосолевой, из них 8000 20% и где-то 1300 50%. И на сегодня 2740 тысяч соли на склад. Техніка вся у нас готова до зимового періоду. За винятком на стадії завершення у нас проводиться повна реставрація піскороскидувача на базі ЗИЛА. Ну, 6 одиниць техніки готова. Ну, також піщано-сольову суміш ми закупаємо 25-28. 4 одиниці техніки підготовлено, пофарбовано і в робочому стані. Пісок завезений по підвалам і сіль з КТП. 5 одиниць техніки підготовлено повністю з навісним обладнанням, закуплено 220 тонн піску та 15 тонн солі. У той же час ситуація на теплопостачальних підприємствах Чернігова не така оптимістична. Хоча, як повідомили їх представники, технічно до старту ТЕЦ та Обтеплокомуненерго готові. Але питання з постачанням природного газу залишається відкритим. Наразі це в компетенції НКРЕКП, яке вимагає від теплопостачальника 90% оплати за газ. Це визначено відповідною постановою регулятора. Для того, щоб її виконати, Обтеплокомуненерго має погасити 109 мільйонів боргу. Вихід один. Щоб внесли зміни щодо відсотку, обов'язкового відсотку проплат за природний газ, в сторону його зменшення. Ми звернемося з відповідними листами до народних депутатів України. І таким чином будемо намагатися налагоджувати співпрацю і спільну відповідальність за те, що відбувається у нас в країні, в містах, зокрема. Борг Обтеплокомуненерго перед «Нафтогазом» на сьогодні складає близько 370 мільйонів гривень, повідомив міський голова. З них близько 100 мільйонів – заборгованість населення. Це наша спільна відповідальність, і моя в тому числі, і уряду, і громадян, які не сплатили свої борги. Спільна, але не моя, виключно відповідальність. Це я чітко кажу. І в разі, якщо комусь захочеться, щоб це була моя відповідальність, я мовчати не буду. Всього приводу. При цьому, як озвучив на нараді головний освітянин міста Василь Білогура, батьки уже просять розглянути можливість підключення до опалення дошкільних закладів. Владислав Атрошенко дав доручення вивчити це питання і розглянути можливість щодо дочасного забезпечення теплом пологового будинку, лікарень та дитсадочків міста. Опалювальний сезон, старт якого запланований на середину жовтня, може не розпочатися взагалі. Таку заяву зробили представники Чернігівгазу на спільній нараді у понеділок. Основними причинами цього вони називають не лише борги мешканців Чернігова та області, а й бюрократичні процедури. Наприклад, 8 теплогенеруючих підприємств Чернігівщини не уклали договорів з постачальниками газу, як того вимагає закон. Без определення поставщика не будуть определені номінації. И фактически на сегодня
ставится под загрозу не то, что там, а даже и начало отопительного сезона, если мы говорим и его очерчиваем 15 числом. Ще один фактор ризику – відсутність у багатьох споживачів газу приладів дистанційної передачі даних. Їх встановлення також вимагає кодекс газорозподільних мереж. Представники Чернігівгазу стверджують, що у 570 бюджетних установ області немає таких девайсів. Проблематика вся в тому, що не всі бюджети передбачили кошти на встановлення і нема усіх можливостей, фінансової можливості для встановлення цих приладів обліку. Хоча всі ми говорили завчасно, і в принципі по кожній районній адміністрації, по кожному структурному підрозділі ми провели велику роботу. Щоб виправити ситуацію з приладами дистанційної передачі даних, Чернігівгаз планує звернутися до НКРЕКП з проханням відтермінувати накладення санкцій за їхню відсутність. Коли розпочнеться опалювальний сезон у Чернігові, питання наразі риторичне. Повідомив щойно призначений технічний директор компанії «Оптеплокомуненерго» Петро Мазяр. Угода на постачання блакитного палива досі не підписана. Причина – борги за попередній опалювальний період. При цьому значна їх частина виникла не з вини підприємства. Це різниця у тарифах. Тобто вартість природного газу в них була закладена нижчою, ніж та, за якою підприємство змушене було його купувати. Наразі цей борг складає близько 250 мільйонів. На даний момент ще з постачальником не визначились, оскільки для того, щоб обрати постачальника, нам повинна бути забезпечена 90% проплати за газ, тобі ж повинна бути відсутня заборгованість за використане прихідне, щоб можна було перейти до іншого трейдера. А щоб перейти до іншого трейдера, ми повинні отримати згоду НАК «Нафтогазу». Такий замкнутий коло виникає. Хоча, за його словами, підприємство технічно до старту опалювального сезону готове. Усі нормативні вимоги щодо забезпечення систем автоматичної передачі даних виконані. Усі котельні «Облтеплокомуненерго», які знаходяться в оренді власності, обладнані системами дистанційної передачі даних з вузлів обліку природного газу. На даний момент закінчуються роботи на трьох котельнях для забезпечення 100% обліку. Тож питання опалювального сезону у Чернігові переходить у політичну площину і буде залежати від НКРЕКП, повідомив Петро Мазяр. Ага, значить, перше ми будемо розігрувати шлем для велосипеда, так? Да? Мінімальна 1, максимальна 22. Програма рандом, так? Ну що у вас вийшло? У нас вийшло, я зараз перевіряю, у нас цифра 6. За підсумками тижня європейської мобільності, до акції долучилося 60 чернігівців, але пройшли за всіма критеріями лише 22. Саме серед них і розіграли 8 призів. Це шлем, датчик руху, пляшка для велосипеда та пішохода, сертифікат та набори одягу. Олена разом з сім'єю взяла участь у конкурсі. Вона цілий тиждень їздила на навчання велосипедом, а її батьки – на роботу та додому. Наш мер робить багато чого для велосипедистів, тобто велодоріжки, вже знак, якось встановлюють знаки, що можна тут і велосипедисту, і пішоходу, тому що пішоходи бувають дуже агресивні і не розуміють те, що на дорозі може бути велика небезпека. Тому я вважаю, що повинно їздити більше людей і привчати до цього змалку дітей. Володимир вже 3 роки пересувається містом на велосипеді. За тиждень у нього на трекері набігає близько 70 кілометрів. Каже, намагається дотримуватися активної життєвої позиції. Тому, коли дізнався про тиждень євромобільності, одразу вирішив взяти участь у конкурсі. Їздити велосипедом по місту за останній час стало краще, визнає Володимир. Але є деякі проблеми. Водій вже більш-менш розуміє велосипедиста. А пішоходи, ну, досить важко привикнути. Ці червоні доріжки, які зробили, чомусь всіх вони манять. І ти їдеш, сигналиш їм, ну, а люди не розуміють, що це для тебе зробили, щоб ти нікому не заважав, тобі ніхто не заважав. Ну, я сподіваюся, що з часом ми прийдемо до того, що будуть розуміти, що
Це дорога для велосипеда, це пішохідна зона. Організаторами акції в Чернігові виступили управління транспорту та культури і туризму Чернігівської міської ради. Олександр Рижий, начальник управління транспорту та зв'язку, також вирішив долучитися до проєкту і показати містянам, що Черніговом можна пересуватися і пішки. Я особисто сам відмовився від автотранспорту, пересувався містом пішки або громадським транспортом. В середньому я проходив близько 10 кілометрів за день. Тиждень сталої мобільності планується проводити щороку з 16 по 22 вересня. Організатори сподіваються, що наступного разу їм вдасться привернути більшу увагу чернігівців до альтернативних видів пересування містом. Шкільний дзвоник у стінах Чернігівської міської лікарні номер 2 – не новина. Вже втретє він збирає слухачів школи здоров'я на уроки. Тут лікарі розповідають, як дбати про здоров'я, аби менше звертатися за медичною допомогою. Заняття проходять 4 рази на рік. Сьогодні ви говорили про гепатит, про те, як уберегтися від інфекційних хвороб та вилікуватися за допомогою дихання. Медицина повинна бути профілактичною. Легше предупредити заболівання, ніж лічити. Тому в нашій В наши занятия входят лекции по профилактике гипертонической болезни, по профилактике сахарного диабета, профилактика предраковых заболеваний и выявление предраковых заболеваний. Легче выявить, чем лечить. Покращити стан здоров'я допоможуть фізичні вправи. А от які саме та як їх виконувати, вчать у школі здоров'я. Я підібрала оптимальний комплекс вправ, які підходять і при пневмонії, і при бронхітах, і в постприступний період бронхіальної астми. Якщо виконувати, наприклад, пацієнтів з бронхіальною астмою, коли в постприступні періоди, рекомендовано займатися лікувальною фізкультурою кожного дня, за рахунок цього профілактуються напади бронхіальної астми і, звичайно, збільшується життєва ємкість легень. Відчувати себе здоровим допоможе правильне харчування, переконує дільничий терапевт Лілія Висоцька. Вона акцентує на тому, що восени треба почистити організм за допомогою овочів, таких як капуста чи гарбуз. На столі повинна бути тиква, гарбуз, обов'язково. Повинна бути капуста. Обязательно, поскольку это тоже все необходимо для желудочно-кишечного трактора. Кислое и свежее. И кислое еще лучше. И свежее, и квашеное, и в любом виде. Капуста – это тоже самая королева кишечника и королева для организма. Она очень нужна. Любые виды. И брокколи, и пекинская, и так далее. Лучше, конечно, белокочанная. Это фасоль. Обязательно баклажаны, ну это из овощей, ну и фрукты это обязательно орехи, это яблоки, груши, сливы. Мясо не рекомендуется жарить, можно готовить на гриле, можно готовить на специальных сковородках без жирных масла, но в крайнем случае на растительном масле. Можно в микроволновке, можно запекать в духовке, как мясо, так и, конечно, рекомендуется в первую очередь кролик, говяжий. Мясо, куриное, которое не содержит шкурочки. Аби попередити інфекційні захворювання, варто щодня вживати часник. А позбавити зайвої ваги допоможе не лише правильне харчування, а й дотримання питного режиму. Я сьогодні перший день прийшла, я не знала навіть цього. Мені вчора позвонила Юля, наша медсестра участкова, попитала, чи я зможу. Ну, я кажу, як зможу, так прийду. Ну, я й прийшла. Я не жалію, що я прийшла. Нового почула, я його обично вже таке знаю, бо я вже прожила роки, я вже його все знаю, дітям здаю. Каліна є, маліна є, все в мене для дітей, як я мало даю антибіотики, а ми як кашель, що за це спасаємося таким всім. Давно відвідую ці заходи, дізналася з інтернету, з Фейсбуку, на сторінці Чернігівської міської лікарні. Дуже цікаві. Не тільки повчають людей піклуватись про своє здоров'я, але й робити профілактику, дізнаватись, як їх запобігти. Я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже важливі теми і питання. Аби прожити довге і якісне життя, головне – усвідомити цінність ведення здорового способу життя. Для цього слід більше рухатись та відмовитись від надмірного споживання тваринних жирів, солі, алкогольних напоїв та тютюнопаління. 40 учнів школи здоров'я вже знають про це. Yeah.
Зазирнути в історію Чернігова очима дітей тепер можна завдяки проєкту «Рівний рівному». 22 вересня на валу вихованці майстерні «Казок» вперше в місті провели екскурсію для своїх однолітків. Коли ми зрозуміли, що наші випускники творчої майстерні «Казок» вже підготували свої казки і на обговоренні стратегії розвитку туристичної галузі, як бажання у наших гостей виникло, а давайте запровадимо «Рівний рівному». Екскурсоводами виступали діти від 6 до 12 років. За їхніми історіями вийшла книжка у 96 сторінок, у друкованому та електронному варіантах. Маргарита Бордонос – дитяча письменниця, яка працювала з ними над написанням цієї книжки і була з ними під час екскурсії. Я хвилювалася майже більше за них і дуже хотілося, щоб все в них вийшло. Вони молодці, все в них дуже гарно все вийшло. І я сподіваюся, що наступне у нас є вже бажаючі займатися у творчій майстерні «Казок». Будемо сподіватися, що проєкт буде продовжено. Дуже дякуємо екскурсоводам молодим, маленьким, самим маленьким батькам за їхні труди. Олександр Бондар – це один із засновників проєкту «Рівний рівному». За фахом він історик. Каже, що спочатку в нього була ідея написати текст, який діти могли б просто заучити та розповідати. Але деякі з них мали свій погляд на екскурсії містом. От одна з дитина, вона вчила про цю полкову канцелярію, потім каже, можна просто легенду про Мотрю розкажу, яка з нею пов'язана. І це було дійсно цікаво, бо вони розповідали її від себе, а не там по завченому тексту. У майбутньому організатори проєкту планують написати дитячу історію Чернігова та проводити екскурсії для школярів містом. Я вас вітаю в нашій бібліотеці, а зараз, будь ласка, встаньте, один до одного поверніться і один одному посміхніться. І от з такої посмішки у нас починається кожна бесіда, кожна зустріч у бібліотеці. Шість досвідчених бібліотекарів Чернігівщини змагалися у фінальному етапі 4-го обласного конкурсу професійної майстерності «Бібліопрофі-2019», що відбувся 24 вересня у приміщенні Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. За цей час в конкурсі взяли участь, саме в фінал вийшли понад 30 працівників саме дитячих бібліотек. Також брали участь і працівники сільських бібліотек філії Чернігівщини, які працюють цією такою гарною категорією, як читачі діти. А взагалі бажаючих брати участь в цьому конкурсі було більше 50. У цьогорічному конкурсі брало участь 15 претендентів, і лише шестеро вразили своїми презентаціями про форми і методи роботи з наймолодшими читачами. Серед них Тетяна Дмитрієва, яка вже 40 років працює у бібліотечній системі. Я дуже люблю свою бібліотеку і дуже люблю, знаєте, що сарафанне радіо. Тому що якщо ми проводимо якийсь захід і потім по сарафанному радіо передають, що у нас був такий цікавий захід, до мене дзвонять і просяться: «Тетяна Миколаївна, прийміть нас». А це залежить від чого? Від того, як яскраво, як гарно ми проводимо свої західи. Бібліотека сьогодні не просто книгозбірня. Це зустріч з письменниками, театральні вистави, квести, всілякі ігри. До культури читання потрібно привчати змалку, переконана пані Тетяна. У стінах бібліотеки малюки навіть вчаться читати і шанобливо ставитися до книги. Головне, радить фахівець, щоб діти відчували, що їх люблять. Посміхніться і з посмішкою почніть свій день. Любов'ю в серці і з посмішкою. Оце головне для нас, я так вважаю. За умовами конкурсу учасники презентували роботу свого закладу. Взяли участь в інтернет-квесті «Моя Чернігівщина – частина Великої України». Продемонстрували мультимедійну грамотність і уміння вирішувати складні ситуації, що трапляються у дитячій бібліотеці. Адже головна мета конкурсу проста і зрозуміла. Привернути увагу і громадськості, читачів всіх до дитячої бібліотеки, до книги, до читання. Тому що саме і ось наші учасники цього конкурсу, і взагалі працівники дитячих бібліотек – це професіонали своєї справи, які люблять книгу, які люблять бібліотеку, люблять свого читача. Перше місце у конкурсі посіла бібліотека філія номер 2 Чернігівської міської центральної бібліотечної системи. Друге – Городнянська бібліотека для дітей. Третє – Прилуцька міська бібліотека для дітей. Конкурс проводився традиційно до Дня професійного свята українських бібліотекарів, яке святкується 30 вересня.
Близько 80 учасників взяли участь у обласних змаганнях з дзюдо серед кадетів та кадеток до 17 років. Всіх хлопців розділили на 8 вагових категорій, а дівчат – на 9. Ярослав Гончар змагається у категорії до 60 кілограмів. Він вже отримав 2 перемоги. До першого місця йому залишилося побороти ще 3 суперників. Якщо ти на суперника не розозлішся, ну маленький шанс, що ти його виграєш. Треба розозлітися на суперника. Ліза Шевченка вже 5 років в цьому виді спорту. За цей час вона отримала перший дорослий розряд. Каже, що дівчата побоюються боротися, адже тут легко травмуватися. Вона згадує, як вперше познайомилася з дзюдо. Пішла на соревнования к брату, і я смотрела, як він бореться, і мені подобалося. Я вирішила теж. Мені подобається атмосфера, подобається боротьба сама. Дуже подобається. Іменно від спорту. З кожним роком рівень майстерності дзюдоїстів Чернігівській області зростає, каже Костянтин Ноткін. Сьогодні на змаганнях він виступає як суддя та тренер. Його вихованець вже виборов перше місце у своїй категорії. Завжди з'являється якийсь конфлікт інтересів к своїм друзям, к своїм товаришам. Тому завжди ми стараємося суддями своїх друзів, своїх товаришів не судити, а тільки чужих, щоб було об'єктивне якесь суддейство. За останні 3 роки зал для занять дзюдо неабияк змінився. За підтримки міської ради та спонсорів зробили ремонт, і наразі тут займається близько 300 учнів. Але для подальшого розвитку треба ще більше популяризувати цей вид спорту серед молоді, каже президент Федерації дзюдо Чернігівської області Олександр Крива. Якщо брати так об'єктивно, ми десь знаходимося в золотій середині іменно по боротьбі дзюдо. Тобто ми там, і не кажу, що найкраще, але найгірше. Тобто ми десь посередині. Ми працюємо над тим, щоб входити в п'ятірку найкращих. Але для цього потрібно масовий спорт, щоб були відповідні зали, де можна займатися. Тобто це кропітка праця, щоб був тренерський колектив по всій області, був такий міцний. Тобто це праця не одного дня. Переможці змагань будуть представляти Чернігівську область у складі збірної 10 жовтня в Ужгороді. Нещодавно вночі у 12 містах світу з'явився бет-сигнал. Що це може означати? Небезпечний стан у містах чи повернення легендарного героя? Подробиці у нашій рубриці «Факт. Міжнародні новини». Світ святкує день народження Бетмена. Супергероєві виповнилося 80 років. У 1939 році вперше опублікували комікс про людину-кажана. Шанувальники різного віку у відповідних костюмах зібралися на нічну вечірку. Адже саме під покровом ночі Бетмен і здійснював свої легендарні подвиги. Урочистість увінчала поява Бет-сигналу. У Лондоні на будівлі Сенат-хаусу, у Римі на вокзалі Терміні, у Берліні на Потсдамській площі, у Нью-Йорку на одному з хмарочосів Манхеттена. За сюжетом коміксу, цей знак з'являвся в нічному небі Готема, коли його жителі потребували допомоги супергероя. Що робить його таким особливим? Чому він існує вже 80 років? Відповідь – це ви, хлопці, це шанувальники. Завдяки вашій підтримці і захопленню ми й далі придумуємо ці історії і організовуємо такі заходи. У межах ювілею в різних країнах також влаштували костюмовані забіги. Я прийшов з онуком, щоб відсвяткувати 80-річчя Бетмена. Я дізнався про ці комікси в дитинстві. Тоді щонеділі я стояв у відділенні фентезі. Потім почав купувати свої перші комікси, а зараз передав їх моєму онукові, який став супершанувальником Бетмена. Бетмен – класичний герой у масці, який розплутує складні детективні справи. Але на відміну від інших супергероїв, Бетмен не має жодних надздібностей. Один – це мільярдер Брюс Вейн. У дитинстві на його очах убили батьків, після чого він заприсягнувся присвятити життя боротьбі за справедливість. Проти злочинців він використовує інтелект і навички бойових мистецтв. Водночас Бетмен нікого не вбиває і нікому не мстить. У 50-х роках комікси вже втратили колишню популярність, але історію Бетмена однаково публікували. Наприкінці 80-х цікавість до Бетмена знову стала мейнстримом після виходу в широкий прокат серії фільмів Тіма Бертона. В
24 вересня у Чернігові. Питання з постачанням природного газу теплогенеруючим підприємствам залишається відкритим. Облтеплокомуненерго має погасити борг у 109 мільйонів гривень. НКРЕКП вимагає від теплопостачальника 90% оплати за газ. Ми звернемося з відповідними листами до народних депутатів України. І таким чином будемо намагатися налагоджувати співпрацю і спільну відповідальність за те, що відбувається у нас в країні, в містах, зокрема. У другій міській лікарні пройшов черговий урок школи здоров'я. Лікарі говорили про гепатит і те, як уберегтися від інфекційних хвороб та вилікуватися за допомогою дихання. Медицина повинна бути профілактичною. Легче предупредить заболевания, чем лечить. Поэтому в наши занятия входят лекции по профилактике гипертонической болезни, по профилактике сахарного диабета, профилактика предраковых заболеваний и выявление предраковых заболеваний. Легче выявить, чем лечить. 6 досвідчених бібліотекарів Чернігівщини змагалися у фінальному етапі 4-го обласного конкурсу професійної майстерності «Бібліопрофі-2019». За цей час в конкурсі взяли участь, саме в фінал вийшли понад 30 працівників саме дитячих бібліотек. Також брали участь і працівники сільських бібліотек філії Чернігівщини, які працюють цією такою гарною категорією, як читачі-діти. У Чернігові проходять обласні змагання з дзюдо серед кадетів та кадеток до 17 років. Переможці змагань будуть представляти Чернігівську область у складі збірної 10 жовтня в Ужгороді.